Фізіотерапевтична зала. Тут стоять сучасні тренажери. На них займаються воїни. Відновлюються після переломів та важких поранень. За словами медиків, перевага центра в тому, що бійці можуть проходити процедуру, не виїжджаючи за межі міста. Здесь работает инструктор ЛФК, с ними подбирает им индивидуальный комплекс, программу комплексную. И основное, конечно, это разработка суставов. Пациенты после ранений проходят здесь достаточно длительный период реабилитации. Бійці з контузією та проблемами з хребтом можуть лікуватися за допомогою лазеротерапії та лазеромагніту. Ці прилади допомагають зняти біль у кінцівках та відновити нервову систему. Це приклад для того, щоб підтягувалися інші лікарні. Не тільки третя міська лікарня була попереду, а й інші лікарні. І саме для мене головне, як учасника АТО, що сюди можуть прийти хлопці, пролікуватися. На базі другого залу фізіотерапії планують створити соляну кімнату. На це виділять кошти з міського бюджету. Сума близько 800 тисяч гривень. Утвердили перед винесенням на сесію питання у продовженні реалізації цього, скажімо так, общого проєкту по центру реабілітації АТО, і в цокольному етажі будемо переоборудовувати бувший спортзал, який, звісно, в цокольному етажі не може знаходитися, і ми там будемо робити спелеокамеру і інгаляторій. У майбутньому реабілітаційний центр буде розширюватися, лікарі кажуть. Медзаклад допоможе не тільки фізично відновитись бійцям, а й підняти моральний дух.